Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями завершилася серія урочистих вручень дипломів випускникам бакалаврату 2023 року окремих структурних підрозділів СумДПУ. Цього разу документи про вищу освіту одержали випускники фізико-математичного факультету. Сценарії цьогорічних випускних розробляли представники окремих структурних підрозділів СумДПУ, і вони не були написані під копірку. Але кожні урочистості 2023-го починалися з вшанування тих, хто зі зброєю в руках боронить Україну, тих, кому студентство має завдячувати можливістю здобувати вищу освіту. І фізмат Сумського педагогічного університету не став винятком. Якби нашим мовчанням можна було повернути полеглих і уникнути майбутніх втрат, ми, поза сумнівом, скорботно мовчали б не одну хвилину. Випускникам бакалаврату 2023 року найщиріші вітання із завершенням навчання і побажання успіхів у професійній діяльності від керівників університету і факультету. Навчання в університеті, повірте, пройшло не дарма. І якщо перед вами сьогодні відкриті всі двері, бо ви маєте диплом, то хочу нагадати, що це диплом тільки першого ступеня. От давайте пригадаємо нашу школу. У ній є три ступені. Перший – початкова, другий – п'яті, дев'яті, третій – десяті, одинадцяті. Так ось першу початкову школу ви вже закінчили. Ми чекаємо вас на другому рівні вищої освіти. А ще є третій, бо сьогодні говорили про тих, хто давав вам знання, про найкращих викладачів, а всі вони, як і я, випускники цього факультету і цього університету. І повірте, нам потрібна достойна зміна. Тож третій рівень вищої освіти, тобто аспірантура, теж буде чекати вас через рік і 4 місяці. Сьогодні в залі викладачі. Чесно кажу, горджуся вами, бо тут сказали, найважче навчатися. Ні. Навчатися легко, коли ти хочеш. А ви даєте можливість навчатися і даєте ті знання, передаєте, які маєте самі, і допомагаєте опановувати іншим. І сьогодні є результат. А результат – це диплом, який сьогодні отримає кожен випускник. І статус вчителя, економіста, і інформатика, і так далі. Я дуже вдячна вам, низько вклоняюсь за вашу працю. Бажаю, щоб у вас якомога більше було на факультеті таких розумних, таких цілеспрямованих студентів. І впевнена, що зараз іде вступна кампанія, і вони в нас обов'язково будуть. Бо ті, хто сидять в залі, поповнять ряди магістрів. Любов Васильівна, до речі, теж випускниця фізико-математичного факультету, вручила дипломи з відзнакою чотирьом відмінникам навчання – Роману Гриценку, Анні Карпенко, Івану Мельникову і Денису Литовченку, висловивши сподівання, а точніше впевненість у тому, що з вересня вони продовжать підвищувати рівень вищої освіти у магістратурі. Від імені професорсько-викладацького складу фізмату випускників бакалаврату 2023 року вітав декан факультету, кандидат педагогічних наук, доцент Михайло Калиник. Я б сказав, що це свято трошечки ще можна розширити. Це свято, я би ще додав, перетворення більшості фотографій на живих людей. Тому що дійсно через таке онлайн-навчання ми багато, ну точніше, про всіх все здали. Всіх бачили в перший день їх вступу, на загальному зібранні, трошки на першому курсі і далі все. Тільки бачили тих, які, з якими ми спілкувалися під час занять. Я вітаю кожного з вас з цією такою видатною, я б сказав, датою. Дійсно з тим, що ви стали нашими тепер колегами. Уже дійсно є ті, які з гордістю можна казати, да, ви наші вже колеги, бо вже пішли за своїм, поки що ще не отриманим дипломом, не тримаючи які в руках, але ви вже стали нашими колегами, працюєте за своєю спеціальністю.
багато хто і працював за своєю спеціальністю під час навчання. От. Можу сказати, що дійсно ми вами гордимося, тому що у нас є випускники, а це означає, що є продовження і нашому факультету, і нашим спеціальностям. Ми впевнені в тому, що всі ті наші знання, наша душа, наші намагання, наші сподівання, вони всі будуть справжні. Ви дійсно покажете всі ваші здобуті компетентності у майбутній вашій діяльності. І ми ще не раз почуємо ваші прізвища, побачимо ваші обличчя і будемо гордитися і згадувати під час свят. Випускникам 2023 року довгоочікувані документи про вищу освіту, квіти, обійми рідних і близьких, теплі напутні слова. А керівникам трьох випускових кафедр фізики, математики та методики їх навчання, доктору педагогічних наук професору Ользі Чашечніковій, інформатики, кандидату педагогічних наук доценту Нелі Дегтярьовій і бізнес-економіки та адміністрування, доктору економічних наук професору Вікторії Божковій, щира вдячність тепер вже молодших колег за передані їм за 4 роки знання, віддану часточку своєї душі і розкриті секрети педагогічної майстерності, які новоспеченим бакалаврам допоможуть утвердитися у обраній професії. Користуючись нагодою, керівництво фізмату СумДПУ відзначило грамотами і спеціальними призами кращих студентів факультету за підсумками 2022-2023 навчального року. Заступник декана, кандидат фізико-математичних наук, доцент Юрій Хворостіна, до почесного звання «Гордість фізмату 2023» додав символічні зірочки кращому навчанні і науковій діяльності Діані Нелін, Анні Рибалко, Анжелі Байдак, Карині Матвієнко та Івану Мельникову. Тож, випускники 2023-го, мирного блакитного неба вам над вільною і нескореною Україною, здійснення усіх заповітних мрій, творчого неспокою, щасливого життя, сповненого нових можливостей і перспектив у обраній професії. Вже на початку вересня макаренківська родина чекатиме на усіх вас з неприхованими претензіями на магістерський диплом. Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України підбила підсумки всеукраїнського конкурсу «Молодий вчений року 2023» серед лауреатів і науковець СумДПУ імені Макаренка. Мова про доктора економічних наук, доцента кафедри бізнес-економіки та адміністрування фізико-математичного факультету, автора понад 200 наукових публікацій, зокрема понад 50 статей у виданнях, що індексуються наукометричними базами Scopus і Web of Science, Віталія Омельяненка. Він входить до складу Наукової ради Національного фонду досліджень України, затверджений керівником Держбюджетного науково-дослідного проєкту Міністерства освіти і науки України «Інноваційна складова безпеки сталого розвитку старопромислових регіонів України, стратегічні напрямки інституційного забезпечення і трансферу технологій в інноваційних ландшафтах». Стипендіат Кабінету міністрів України Віталій Омельяненко за підсумками всеукраїнського конкурсу «Молодий вчений року 2023» посів треті місця одразу у двох номінаціях – автор найкращої серії наукових робіт і економіка. У відповідального секретаря приймальної комісії СумДПУ імені Макаренка Ірини Михайличенко для вступників 2023 року на освітній рівень бакалавр є як і оперативна, так і приємна інформація. Отже, почнемо з оперативної інформації. В рамках вступної кампанії, яка почалась 1 липня, вже на сьогодні завершились дві сесії співбесід для пільгових категорій та творчих конкурсів на спеціальності, де вони передбачені. А з 19 липня розпочалась друга фаза вступної кампанії – подача заяв на вступ. Звертаємо вашу увагу, на сайті університету в закладці «Вступна кампанія 2023 року» є активне покликання на сторінку системи реєстрації подачі заяв в електронному вигляді «Вступ edeba.gov.ua». Тут ви знайдете інформацію щодо реєстрації кабінету, подання заяв, а також відеороз'яснення щодо подачі заяви і реєстрації електронного кабінету вступника. Нагадуємо, що за консультацією щодо вступної кампанії ви можете звернутися до нашого університету в консультативний центр, де наші кваліфіковані фахівці допоможуть і розкажуть вам щодо вступної кампанії 2023 року. Кожен вступник має право подати 5 заяв на бюджет
і також 15 заяв на контракт. Є освітні програми, на які обов'язкове складання національно-мультипредметного тесту та ЗНО і одночасно ж подача мотиваційного листа. Є освітні програми, на які передбачено творчий конкурс і мотиваційний лист. Щодо приємного, у нас є спеціальності в університеті, які мають особливу державну підтримку, і туди можна вступати тільки за мотиваційним листом. А саме, це дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, математика, інформатика, фізика та астрономія, біологія та здоров'я людини, географія та хімія. Отже, термін подачі заяв на бакалаврат з 19 липня по 31 липня. До 5 серпня в електронному кабінеті вступника з'явиться за результатами широкого конкурсу рекомендація на бюджет. Протягом 3 днів вступнику необхідно буде виконати умови до зарахування. І вже 19 серпня буде перший наказ на зарахування на бюджет. А 14 серпня буде перший наказ на зарахування на контракт. На освітній рівень магістр заяви можна буде подавати з 31 липня по 21 серпня. Ласкаво просимо до Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, до закладу, де можна реалізувати саме себе. Вулиця Роменська, 87, кабінет 150 і 152. До зустрічі! Минулої середи певна частина викладачів Сумського педагогічного університету відзначили ще одне професійне свято, крім традиційного Дня працівників освіти. Мова про День тренера, який в Україні, згідно президентського указу, відзначили утретє. За понад 40 років свого існування навчально-науковий інститут фізичної культури став чи не найпотужнішим структурним підрозділом СумДПУ імені Макаренка, справжньою кузнею спортивних кадрів на Сумщині. Їх готує не лише профільна кафедра теорії та методики спорту, яка свою історію на межі 2 століть починала як кафедра олімпійського і професійного спорту, а й найстарша в інституті кафедра теорії та методики фізичної культури, яка дає базові знання фахівцям фізичного виховання. Тож не дивно, що серед викладачів цих 2 кафедр з кандидатськими і докторськими вченими ступенями та доцентськими і професорськими науковими званнями чимало тих, хто успішно реалізує свій науковий потенціал на практиці, готуючи атлетів світового класу. Не відстають від них і випускники навчально-наукового інституту фізичної культури різних років, які плідно працюють практичними тренерами. Серед наших викладачів і випускників чимало тих, чиї досягнення на тренерській ниві відзначені вищими професійними відзнаками, званнями «Заслужений тренер України», їх понад 40, і «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України», таких 1,5 десятка. А також високими державними нагородами, чиї вихованці не раз і не два сходили на п'єдестали пошани найпрестижніших спортивних змагань на планеті. Професія тренера – одна з найскладніших, бо моделювання можливостей людського організму – це, образно кажучи, вищий пілотаж професійної творчості. Треба бути фахівцем не лише у обраній спортивній дисципліні, а й відмінним психологом, майстерним мотиватором, менеджером, фахівцем з відновлюваних технологій, мати глибокі знання зі спортивної медицини і фармакології. Треба жити життям свого вихованця, забуваючи іноді про своє. Усіх тих, хто присвятив себе тренерській роботі, я щиро вітаю з професійним святом. Зичу міцного здоров'я і творчого неспокою, вдячних вихованців і нових звершень на спортивних аренах. Завершимо сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» інформацією про успішний виступ на чемпіонаті України наших студентів-легкоатлетів. 2 студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури відзначилися на командному чемпіонаті України з естафетного бігу серед юніорів, молоді і дорослих, який днями відбувся в Житомирі. Аліна Пінчук у складі збірної Сумщини стала переможницею у естафеті 4 етапи по 100 метрів серед юніорок, а Денис Неровня посів 2-е місце у естафеті 4 по 800 метрів серед дорослих атлетів і став 3-м у естафеті 4 по 400 серед молоді. Отже, черговий випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!